Ще в квітні південнокорейська компанія представила ряд беззеркальних фотокамер з 20-мегапіксельною матрицею, змінними об'єктивами та Wi-Fi модулем. NX20, NX210 та герой сьогоднішнього огляду Samsung NX1000 – наймолодша модель у даній лінійці. Камера виконана у стандартному для компактних камер дизайні. Більша частина корпусних панелей виготовлена з гладкого матового пластика. Фотоапарат доступний у продажі у чорному та білому варіантах, але в мережі є також фото і рожевого. Ми отримали саме білий варіант, і виглядає він чудово. Втім, саме покриття хоч і не боїться ні дрібних подряпин, ні відбитків, але білий колір досить маркий, тому він вимагає більш частої і старанної очистки. Звичайно, виглядає біла камера на 5 з плюсом і приковує до себе погляди оточуючих, але чистити її доводиться постійно. Якість збірки хороша, а жорсткість корпусу, незважаючи на невелику товщину, більш ніж достатня, тому при спробах скручування корпус абсолютно не піддається і не видає ні найменшого звуку. Вага тушки складає 222 грама, а з акумулятором і кітовим об'єктивом NX1000 заважить вже близько 390 грамів. Включаючи виступаючі частини, розмір пристрою становить 114x62x37 мм. Спереду знаходиться байонет об'єктива з клавішею замку та лампа підсвічування автофокусу. Ззаду, праворуч від дисплея, знаходиться кнопка запису відео, кнопки входу в швидке і основне меню, кругла чотирьохпозиційна багатофункціональна клавіша з кнопкою введення по центру та диском управління, а також клавіші входу в режим перегляду знімків і їх видалення. Зверху встановлений гарячий башмак, пара мікрофонів, за допомогою яких під час запису відео ви отримуєте стереозвук, диск вибору режиму зйомки, клавіша спуску затвора, доповнена важільцем ввімкнення та вимкнення, а також кнопка SmartLink, яка за замовченням відповідає за пересилання відзнятого матеріалу через вбудований Wi-Fi модуль. Їй можна привласнити будь-яку з доступних бездротових функцій, які ми розглянемо трішки пізніше. Праворуч розмістили динамік, а ліворуч під кришкою знаходяться виходи мікро-HDMI та мікро-USB. Знизу знаходиться лише штативне гніздо і кришка, що приховує відсіки установки карти пам'яті і акумулятора. Щодо дисплею, то тут він доволі якісний. Тип матриці TFT LCD. Діагональ 3 дюйма. Роздільна здатність 640x480 пікселів. Такі роздільні здатності PPI складає 266 точок на дюйм, пікселізації практично непомітно. У роботі дисплей показав себе непогано. Щоправда, на морозі з часом примерзає і зображення починає пригальмовувати. Проте це не критично і лякати з цього не варто. Єдине, що викликає нарікання, це покриття дисплею. Воно недостатньо жорстке і при незначному навантаженні доторкається до матриці. Крім того, чудово збирає мілкі подряпини. Користуватись камерою не складає значних незручностей. Все стандартно і інтуїтивно зрозуміло. Всі елементи управління компактно розміщені в правій частині фотоапарата, що дозволяє здійснювати практично будь-які налаштування, тримаючи його однією рукою. Клавіша входу в меню, функціональна клавіша, багатофункціональний джойстик оточений диском управління, а також клавіші входу в режим перегляду відзнятого матеріалу та його видалення. І тут теж є дрібничка, яка особисто мені не сподобалась. Диск управління занадто чутливий, і через це дуже легко випадково збити налаштування при зйомці. Хоча якщо ви не знімаєте у режимах PSAM, то вам немає про що турбуватись. Для максимально продовженого і приємного користування в камеру встановили літій-іонну батарейку ємністю 1030 мАч. Як заявляють самсунговці, повного заряду батареї повинно вистачити на 360 фотографій. У нас камера відзняла близько 200 та хвилин 15 відео. Але це при 13-градусному морозі. Заряджається акумулятор окремо від фотоапарата і триває це протягом 3 годин. Від USB камера не заряджається та окремого входу для підключення живлення теж немає. У камері Samsung NX1000 використовується QMOS APS-C сенсор, роздільна здатність якого у ефективних пікселях приблизно 20,3 мегапікселі, що, на мою думку, занадто для такої камери, та ще й при таких фізичних розмірах – 23,5x15,7 мм. Відмічу, подібні матриці встановлювалися раніше і у дзеркальних фотокамерах. Автофокусування у компактному фотоапараті Samsung NX1000. Саме цю функцію хочеться згадати незлим тихим словом.
Фокус доволі шумний, і в більшості випадків він намотує круги від безкінечності і до мінімума по декілька разів. І врешті-решт, втративши надію на вдалий результат, фокусується куди-небудь, і доводиться доводити його вручну. Хоча в контрастних сценах проблем куди менше, але все рівно фокусується камера зі значним зусиллям. Купуючи камеру, ви отримаєте звичайний кітовий об'єктив з фокусним відстанням від 20 до 50 мм та максимальною діафрагмою від 3,5 до 5,6. Матеріал об'єктива той самий, що і самої камери, колір також. З його допомогою ви зможете фокусуватись на об'єкті, який знаходиться на відстані у 160 мм від об'єктиву. Висувні частини об'єктиву можуть бути повністю заховані. Для цього необхідно утримувати важіль блокування і повертати колесо трансфокатора до упору проти годинникової стрілки. Крім того, на об'єктиві є спеціальна кнопка Eye Function. Вона відповідає за швидке перемикання певних параметрів камери, наприклад, витримки або діафрагми. Перемикання значень відбувається прокруткою кільця фокусування. В цілому дуже зручна річ. На диску режимі представлені наступні режими. Smart – повністю автоматичний інтелектуальний режим. P – програмний режим. Тут доступні налаштування витримки і діафрагми при постійному значенні експозиції. A – режим пріоритету діафрагми. S – режим пріоритету витримки. M – повністю ручні налаштування камери. I – режим пріоритету об'єктива. Тут можна вибрати відповідний сюжетний режим Eye Scan або фільтр. Для цього необхідно натиснути на кнопку Eye Function на об'єктиві і вибрати ефект. У цьому випадку витримка, діафрагма і експозиція налаштовуються автоматично. Фокус може бути встановлено як автоматично, так і вручну. Чарівний режим. Тут не те, щоб справді щось чарівне, просто доступні на вибір рамки та ефекти або фільтр. SCN – сюжетний режим. Камера автоматично підбирає налаштування для вибраної сцени. Відеорежим – тут все зрозуміло. Та Wi-Fi. В цьому пункті за допомогою Wi-Fi ви можете обмінюватись фотографіями з мобільними пристроями, переглядати фото на телевізорі, надсилати їх відразу у соцмережі або на електронну адресу. Mobile Link. У цьому режимі можна підключити камеру до смартфону і скопіювати з неї знімки та відеозаписи. Для цього треба на смартфон встановити програму Samsung Mobile Link і запустити її. Камера автоматично знайде апарат і запропонує з'єднатися. Далі на телефонну екрану ви вибираєте потрібні файли і тиснете на кнопку «Скопіювати». Remote View Finder – перегляд зображень з камери на дисплеї смартфона і використання його для зйомки. Знову заходимо в Google Play і викачуємо одноіменний додаток. Після запуску програми відбувається конект смартфона і фотоапарата. На екрані смартфона з'являється зображення того, що в даний момент бачить об'єктив камери. Є кілька простих настроювань – дозвіл, спалах і таймер. В самому низу кнопка затвора. Відправка у соціальні мережі – ВКонтакті, Фейсбук, Пікаса, Ютуб і Фотобуклет. На жаль, тут не виявилось Твіттер, хоча мені здається, що саме Твіттер найбільш цікавий і особливо журналістам. Імейл. Все зрозуміло, електронна пошта. Вводите мило і через декілька секунд до вас приходить лист від camera@samsungcamera.com. SkyDrive – відправка фото і відео в хмарне сховище від Microsoft. Автокопіювання – копіювання даних на ПК. Інсталюємо на ньому програми Intel Studio і Auto Backup в NFP-камеру і бекапимось. TV Link – перегляд знімків і відеозаписів на інших пристроях, якщо вони підключені до тієї ж точки доступу Wi-Fi. І нарешті найголовніше – якість знімків. І тут Samsung постаралися на славу. Фото зроблені як кітовим об'єктивом, так і одним з трьох, які нам дали для тестування в навантаження, чудові. Нарікати нема на що. Щодо фото, зроблені саме кітовим об'єктивом, то їх якість перевищила всі сподівання. Однак переваг 20-мегапіксельного сенсора ви не помітите з цією оптикою. Різкість на висоті по всьому кадру, і при вдалому фокусуванні у вас вийде чудовий кадр. Автоматика фотокамери справляється зі своїм завданням на відмінно. Отже, ви можете сміливо фотографувати у режимі Smart. Навантаження до стандартної комплектації камери нам дали також три об'єктива, які ми зараз коротенько розглянемо. І першим буде Samsung 18-200 мм f3.5 6.3. Як зрозуміло з назви, фокусна відстань цього об'єктива змінна від 18 до 200 мм, що в принципі підійде для будь-якої ситуації, як і оптимальні значення діафрагми. Портрет, пейзаж, репортажна зйомка не складуть проблем для цього об'єктива. Хоча ті ж 18-55 та 50-200 мм впораються краще. Але його розміри
Він майже втричі більший за камеру і практично у 2,5 рази тяжчий. Його вага складає 570 грам проти 222 грамів ваги камери. Якщо ви готові віддати трішки менше 5 тисяч гривень та тягати за собою цю громадину, то сміливо йдіть у магазин. Далі Samsung 85 мм f1.4. Це портретний об'єктив преміум-класу, ціна якого коливається в межах 6 тисяч гривень. І створений він для професійних фотографів. Вперше взявши в руки цей об'єктив, відразу відчуваєш, тримаєш дійсно серйозну річ. Вага його трішки менше 700 грамів, що вже майже втричі більше за камеру. Він приємно обтяжує руку і радує душу. Але через деякий час, познімавши з ним, починаєш розуміти, що варто, мабуть, трішки частіше брати в руки гантелі. Завдяки своїм габаритам, він не дуже гармонійно виглядає з NX1000. І не покидає відчуття, що все-таки саме фотокамера приєднується до об'єктиву, а не навпаки. Проте такий дует цілком працездатний та вражає результатами. Корпус об'єктиву повністю з металу і зібраний дуже якісно, що не дивно за таку-то ціну. Загалом 85-ка – чудовий об'єктив. Він прекрасно малює боке, за яким полюють як професіонали, так і ентузіасти портретного жанру. Завдяки непоганій різкості на відкритій діафрагмі цей об'єктив можна з успіхом використовувати в умовах слабкої світлості і для інших видів зйомок. Хоча через велику масу і фокусну відстань назвати його універсальним ніяк не можна. І останній на сьогодні – Samsung 60 мм f2.8 макро. Як і попередники, цей об'єктив якісно зібраний, чудово виглядає та з плавним ходом всіх рухомих деталей. Не обійшлося і без перемикача обмеження фокусування Full від 18,7 мм до нескінченності та Limit від 40 см до безкінечності. Суть такого рішення полягає в тому, щоб скоротити час фокусування в автоматичному режимі, відкинувши макродіапазон. Хоча якраз в макро потрібна найбільша точність і швидкість, і обмежити інше було б доцільніше. Крім того, дуже часто при макрозйомці використовується тільки ручне фокусування, а включити його через меню камери довго і незручно, не вистачає фізичного перемикача на об'єктиві. Цей об'єктив має довжину 84 мм і виглядає цілком гармонійно з маленькими камерами, як Samsung NX1000. Завдяки невеликій масі 373 грами, він хоч і відчувається в руках, але не викликає дискомфорту навіть при тривалій експлуатації. Вартість об'єктиву близько 4,5 тисяч гривень. Всі ці об'єктиви пропонують можливість ручного налаштування фокусу та його доведення при автоматичному фокусуванні. Також на корпусі всіх трьох об'єктивів знайшлося місце для фірмової кнопки iFunction для управління камерою за допомогою кільця об'єктива, що дуже зручно, якщо звикнути. Отже, Samsung NX1000 – чудова універсальна камера з непоганим кітовим об'єктивом, поганим автофокусом, прикольними фішками від Samsung та ціною у 4-5 тисяч гривень. На цьому все. З вами був сайт Vinci.com.ua, Samsung NX1000, три змінних об'єктиви до нього. Підписуйтесь, лайкайте. До зустрічі!